12 за Києвом. Час поговорити про останні події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Трагічною стала минула доба для українського війська. Загинули двоє бійців, троє поранені. Ніч для наших захисників видалася неспокійною на всіх напрямках. З БМП бойовики обстріляли позиції біля Гнутового, Миколаївки, Водяного та Березового. З мінометів стріляли по Кримському. По околицях селища випустили десяток мін 120-го калібру. З гранатометів противник гатив біля Новотошківського і по позиції шахта Бутівка. За добу 17 випадків порушення перемоги. Докладніше далі в сюжеті. Новий термінал на руїнах Донецького аеропорту ледь проглядається з позиції військових через туман. За ним уже укріплення бойовиків. Підземні ходи і більш вцілілі будівлі. Там бойовики ховають важку техніку і гармати. По об'явленню школьного перемир'я у них почала працювати тяжела землеройна техніка. За зданнями аеропорту полурозрушеними прячуть техніку. Там нарито у них подвали, где они загоняют и на ночь, и то же самое с Донецка. Пригоняють бронетанкову техніку. Самі гармати не видно, але дві доби тому на цьому рубежі наші військові вирахували, звідки летіли ворожі ракети «Град», попри те, що позиції спостерігачів бойовики регулярно прострілюють. Ото оттуда постійно снайпер, стрілкотня, постійно оттуда вони нам життя не дають. Незалежно від щільності обстрілів і калібру зброї, спостерігач завжди залишається на посту. Должен определить, откуда выход идет. Все наши позиции чуть ниже. Вот, и мы их предупреждаем, чтобы в какую сторону смотреть, куда стрелять. В ночное время, кажется, мы глаза. Чья смена, тому не повезло. Прячутся все, кроме наблюдателя. Первый взрыв, говорю, здесь был, за желтой травой. Сразу начала артиллерия работать с района ДАПа. Вот, и послышались выхлопы, выходы оттуда уже с жилых массивов. Про те, що противник готується ввести артобстріл, військові зрозуміли, щойно почули незвичний гул. Ну, шум таке, наче як самоліт то взлітає, так само і це реактивне таке. Секунд 5-6. Да, де-то так. Артобстріл бойовики вели прицільно. Боєць із позивним «Гулівер» бачив, як кожну наступну канонаду. Противник коригував з цементного заводу в селищі Спартак. Залп іде, і ми наблюдаємо два чоловіка, які коригують огонь. Залп пройшов, вони поки перезаряджаються, люди прячуться. Около заводу є три кучі щебня і піска, там вагонів, мабуть, по 20, так як 20 вагонів їх пробити не можна. Відпрацювавши у бік позиції української піхоти, бойовики не припинили обстріл, а просто розвернули гармати. Геннадій Вівденко, Ірина Баглай, Сергій Дубінін, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. Конфлікт на Донбасі дуже далекий від стадії замороженого. Він досі в активній фазі. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle заявив заступник голови моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. Він наголосив, лише протягом цього року на Сході зафіксовано понад 300 тисяч випадків порушення бойовиками перемир'я. І якщо не будуть виконані мінські домовленості, ситуація лише загостриться, переконаний Хук. Він зазначив, що лінія розмежування помітно не зрушила, але останнім часом позиції сторін наблизили до цієї лінії. Україна запровадила санкції проти 18 російських компаній. Обмеження почнуть діяти з грудня цього року, йдеться на сайті Мінекономрозвитку. У списку компаній, що провадять різну діяльність, від постачання морозива чи будівельних матеріалів до юридичних послуг. В Україні вирішили, що ці підприємства шкодять інтересам національної економічної безпеки. В окупованому Криму знову обшуки і затримання. Цього разу російські спецслужби прийшли до помешкання Сайтумера Сайтумерова, фотографа і кримсько-татарського активіста. Його відвезли до відділку поліції Бахчисарай. Крім того, обшуки провели ще в одного активіста Алімдара Белялова у Старому Криму. Він працює в одному з місцевих кафе. Силовики затримали 5 працівників цього закладу і відвезли до поліції. Згодом їх відпустили. Повідомляють іще про кілька обшуків, зокрема і в селищі Кіровське, де проживають активісти організації «Кримська солідарність». Українських лікарів не пустять у СІЗО до бранця Росії Павла Гриба. Таку відповідь від ФСБ отримало Генконсульство України в Ростові-на-Дону. Буцімто поки що підстав для такого побачення немає, цитує відмову російських спецслужб видання «Цензорнет». Українські дипломати вже з десяток разів офіційно зверталися з вимогою допустити до Гриба консулів і медиків. Наголошують, що хлопець інвалід дитинства. Але жодні аргументи не діють.
Нагадаю, вчора Краснодарський суд відмовив відпустити українця під домашній арешт. У СІЗО Павла Гриба тримають із серпня і звинувачують у підбурюванні до тероризму. Росія відмовила Україні в екстрадиції колишнього начальника Беркуту Сергія Кусюка, якого звинувачують у вбивствах активістів Майдану. Про це повідомив начальник департаменту спеціальних розслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. За його словами, відмову пояснили тим, що Кусюк нині є громадянином Росії. Окрім Кусюка, до країн-агресора втекли ще троє екс-беркутівців, підозрюваних у масовому розстрілі мітингувальників 2014-го. Виступати на українських сценах російські артисти тепер зможуть тільки з дозволу СБУ. Відповідний закон напередодні підписав Петро Порошенко. Документ передбачає, що громадяни країни-агресора мають попереджати про свій візит до України не пізніше, ніж за місяць. Не пропускатимуть тих, хто вже потрапив до чорного списку СБУ, або потенційно становить загрозу нацбезпеці України. Контролюватимуть артистів і під час їхніх гастролей. На концертах заборонена пропаганда сепаратизму, комуністичного чи націонал-соціалістичного режимів. Український бізнес захистять від незаконних перевірок. Відповідний законопроект уже розробили в Кабміні, повідомив на засіданні уряду прем'єр Володимир Гройсман. Серед іншого, в документі передбачена аудіо-відеофіксація усіх обшуків і перевірок, а також обов'язкова присутність на місці адвокатів. Підприємців зараз цього не дотримують. Ми можемо сьогодні констатувати, що за останніх декілька років ми маємо позитивні тенденції щодо міжнародного рейтингу нашої країни, він піднімається. У нас є достатньо непогана динаміка, але я вважаю недостатня, з точки зору рейтингу Doing Business, легкості ведення бізнесу в Україні. Ми в цьому році піднялися на 4 позиції. Це все можливо сказати як факт. Але коли ми зустрічаємося з підприємцями, ми чуємо про те, що є тиск з боку правоохоронної системи, є недосконалості. У Кропивницькому вранці відновила роботу шахта «Інгульська». Гірникам вдалося домогтися збільшення зарплати. Напередодні бригада шахтарів після нічної зміни відмовилась підніматись на поверхню і оголосила страйк. Їх підтримали і інші працівники. Блокада і переговори з керівництвом держпідприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» тривали добу. В результаті таки домовилися. Вже цього місяця робітникам збільшать виплати на 25%, а з березня іще на 40%. Другого учасника гучної аварії у Харкові Геннадія Дронова звинувачують у порушенні правил дорожнього руху. Слідство вважає, що він виїхав на перехрестя на жовтий сигнал світлофора, коли саме в цей час Олена Зайцева вирішила проскочити на червоний з іншого боку. Зайцева зараз у СІЗО, Дронов лікується у приватній клініці. Слідство хоче також взяти його під варту. Геннадій Дронов уперше вийшов до журналістів непевною ходою із зафіксованим коміром на шиї після травми, яку отримав 18 жовтня. Травми голови і шиї, і трудності бувають іноді, з речі навіть трудності бувають іноді, ну, провали бувають. А так, в принципі, передвигаюся вже намного краще. Водій «Фольксвагена» Таурек уже не свідок, а підозрюваний. Слідчі вручили йому підозру. Чоловікові закидають ту ж статтю, що водієві «Лексуса» Олені Зайцевій. Порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті кількох людей. Мовляв, їхав на жовтий сигнал світлофора. Це є вже у всіх вас відео. Видно, що я до перекрестка, коли загорівся зелений світ, до пересечения Сумской еще был за полтора минимум метра от перекрестка. Я не мог ее видеть, потому как это произошло примерно на 4-й секунде ДТП. Я вообще не ожидал, что кто-то может на такой скорости нестись на запрещений сигнал світлофора. Адвокат Дронова каже, експертиза, на яку посилається слідство, не об'єктивна. Вона проведена на підставі показань одного свідка. Хоча свідків, наскільки всім відомо і мені, дуже багато. У поліції ж наполягають, у цій трагедії вона Дронова і Зайцевої обопільна. Було достатньо свідчення більше 30 людей свідків. На сьогоднішній день, коли була завершена комплексна автотехнічна експертиза, слідчим було вже достатньо підстав для того, щоб оголосити Дронову підозру.
У стаціонарі досі четверо постраждалих. Киянка Оксана Нестеренко йде на одужання. Нога в гіпсі після складної операції. Свою частину зробили лікарі, медики, да, свою частину зробила вся Україна своїми молитвами. І свою частину зробили люди, які совершенно були незнайомі до цього. Поліція обіцяє до кінця місяця завершити розслідування і передати справу до суду. Світлана Шекера, Поліна Спасенко, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків». Дональд Трамп закликав Росію і Китай знизити рівень дипломатичних відносин з Північною Кореєю. А владі КНДР американський президент порадив не випробовувати терпіння Сполучених Штатів. Зараз Трамп із візитом у Пекіні. Він вже зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Раніше відвідав Японію і Південну Корею. На черзі В'єтнам. Там відбудеться форум Азійського Тихоокеанського економічного співробітництва. МЗС Росії заявили, що начебто на полях саміту Трамп зустрінеться із президентом Федерації Путіним. 89 людей загинули внаслідок повені у В'єтнамі, і ще 18 зникли безвісти. Щоб їх знайти, місцева влада вже мобілізувала військових і поліцейських. Із зони лиха евакуювали 30 тисяч людей. Під водою опинилися 40 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Напередодні затопило стародавнє місто Хоян. Там люди пересуваються на човнах. Від повені в'єтнамці потерпають із вихідних, відколи узбережжя країни накрив потужний тайфун Демрі. 800 мільярдів доларів конфіскує у затриманих високопосадовців влада Саудівської Аравії. Зараз за підозрою корупції під вартою перебувають 60 осіб – члени королівської родини і топ-політики. Конфісковані у них кошти підуть на скорочення бюджетного дефіциту країни. Адже через зниження цін на нафту Саудівська Аравія кілька років витрачала кошти зі своїх резервних фондів. За даними «Нью-Йорк Таймс», затримані принци перебувають у п'ятизірковому готелі в Ар-Ріяді. Звідти попередньо всіх відселили. Масштабну антикорупційну спецоперацію у Саудівській Аравії почали на початку місяця. Черговий гендерний прорив у Саудівській Аравії. Жінкам дозволили відвідати шоу байкерів на столичному стадіоні. Панянок пустили на трибуни, щоправда, лише у супроводі рідних. Нагадаю, в Саудівській Аравії суворо обмежені права жінок. Тільки місяць тому їм дозволили водити автомобілі, а минулого тижня вперше дали право відвідувати стадіони і футбольні матчі. Суд Кіото поставив крапку у справі 70-річної Тісако Кахехі. Її визнали винну у вбивстві свого чоловіка і ще двох коханців і засудили до страти через повішення. Також Кахехі визнали винну у замаху на вбивство ще одного чоловіка. Преса вже охрестила жінку чорною вдовою. Усіх своїх жертв вона знаходила на сайтах знайомств, виходила заміж або ж просто крутила романи, а потім труїла цианідом. Після загибелі своїх партнерів Кахехі отримала у підсумку близько 9 мільйонів доларів у спадок. Загалом чорну вдову підозрюють у вбивстві щонайменше 10 чоловіків. В Абу-Дабі відкрили свій Лувр. Музей створили на острові Саді, переважна частина будівлі під скляним куполом. Будівництво обійшлося у понад 100 мільйонів євро, і в п'ятеро більше цієї суми Емірати заплатили Франції за використання самої назви Лувр. І ще 750 мільйонів країні вартувала оренда експонатів, спеціальні виставки і поради щодо управління музеєм. У Страсбурзі тріснула головна різдвяна ялинка. До 30-метрового дерева намагалися прикріпити додаткові гілки, щоб воно здавалося густішим. Такого навантаження стовбур не витримав. За кілька днів на місце поламаного дерева поставлять нове. Заміна коштуватиме 50 тисяч євро. І це буде вже третя ялинка, яку вестимуть до Страсбурга. Попередня тріснула ще під час транспортування. Дослідники, які виявили пустоти у Великій піраміді в Гізі, тепер хочуть показати її світові. Тому створили віртуальну лабораторію, що повністю відтворює простір всередині піраміди. Тепер зазирнути в таємничу споруду можете і ви. Потрапити всередину піраміди, купивши квиток не до Єгипту, а до Франції. У Парижі команда дослідників, яка нещодавно виявила пустоти у відомій Великій піраміді в Гізі, створила лабораторію віртуальної реальності, щоб дозволити кожному охочому поринути у світ, яким живуть археологи, і проникнути в глибини дивовижних єгипетських споруд.
Техніка дає змогу ніби телепортуватися до Єгипту в піраміду разом із цілою групою і досліджувати її зсередини, куди зазвичай вас не пустили б. Нове в такій екскурсії те, що відвідувачі музею в окулярах віртуальної реальності можуть бачити своїх сусідів у реальному часі. Відвідувачі віртуальної піраміди зможуть пройти в ті зали, які насправді зачинені для огляду. А завдяки так званому спільному зануренню не втрачати відчуття реальності. У віртуальних окулярах у великій галереї можна побачити і тінь порожнечі, про існування якої світ дізнався лише тепер. Виявили пустоти завдяки новому методу міонної томографії, що дозволяє досліджувати елементарні частинки міонів та їхню здатність проникати в предмети. Це відкриття, ця порожнеча над великою галереєю була несподіванкою, бо не існувало жодної теорії, яка б передбачала існування таких пустот. Уже на перших монографіях ми побачили всі вже відомі об'єкти і що зовсім нове, за розмірами, як сама велика галерея. Поки що віртуальну лабораторію ще випробовують і доопрацьовують. Утім, засновники сподіваються, що скоро вона прийматиме відвідувачів, як і звичайні музеї. Водночас вчені й далі працюють над дослідженням сенсаційних порожнеч. Кажуть, це перше таке відкриття ще від часів 19 століття. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Визнати український голодомор геноцидом. З таким закликом виступили британські депутати. Напередодні з цього питання у парламенті королівства відбулися дебати. Як пройшло обговорення і що воно означає для України? Світлана Чернецька з Лондона. Українське питання в британському парламенті. Депутати різних партій зібрали, щоб обговорити одну з найтрагічніших подій в нашій історії. І закликали уряд визнати голодомор геноцидом. Дебати скликала депутат від консервативної партії Паулін Лейтам. Вони проходили паралельно із засіданням парламенту, тож обранців зібралося небагато. Утім, всі вони були зацікавлені та обізнані в цьому питанні. Сама Лейтам наполягає, історія штучного масового голоду 32-33 років має ввійти до шкільної програми британців. Розповідаючи про ті страшні події, депутат ледь стримувала сльози. Наш обов'язок не лише розповідати про це звірство, а й визнати, що ця подія була геноцидом. Сьогодні б це назвали етнічною чисткою. Невже так складно визнати, що українці вже доволі настраждалися, і ми мусимо назвати це тим іменем, якого воно заслуговує – геноцид? Значущість цих дебатів полягає в тому, що на них запрошують представника уряду. Зазвичай це заступник міністра відповідного відомства. Чиновник з Міністерства закордонних справ пригадав, як відвідував українську діаспору кілька років тому, розмальовував великодні писанки та навіть досі зберігає їх вдома. Звичайно, важливо називати речі своїми іменами, але значно важливіше пам'ятати про ці події. І те, що Велика Британія не може визнати Голодомор геноцидом тільки через процедури, зовсім не применшує жахливості цієї події. У Великій Британії не парламент, а уряд приймає рішення про визнання Голодомору геноцидом. І для цього йому потрібне відповідне розпорядження міжнародного трибуналу. Ми звернулися зі свого боку з тим, щоб нам письмово пояснили теж процедуру. Тобто, про який суд йдеться у випадку з Україною. Тому що це не триваючий конфлікт, як було, наприклад, в 90-ті роки. Друге, не зрозуміло, хто є стороною, яка буде відповідати. По факту це був Радянський Союз, тепер не зрозуміло. Щойно відповідь отримають, запустять відповідні процедури. І тоді стане ймовірним, що Велика Британія приєднається до багатьох країн світу, серед яких і США, де Голодомор вже визнали геноцидом. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Книги, що говорять, у Києві волонтери озвучують твори шкільної програми для дітей з вадами зору. Шкільну аудіолітературу дарують спеціальним навчальним закладам по всій Україні. Напередодні проєкту виповнилося 2 роки. Як і для кого працюють волонтери, розкаже Катерина Сривкова. Це учні 5-го інтернату. Більшість дітей зовсім незрячі. Для них аудіокниги замість звичайних. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Волонтери вже подарували інтернату 100 дисків з аудіотворами. Аня каже, слухати їх обожнює, особливо казки з повчальним змістом. Мій найулюбленіший твір – це «Незвичайні пригоди Алі в країні недоладії». Не можна лишати справи, які ти не доробив. Вчителі волонтерам вдячні, бо аудіокниг завжди не вистачає. Наголошують, твори озвучені якісно, слухати їх приємно. Для нас аудіокнига дуже важлива. Не тільки казки, різні твори, бо озвучують їх хороші актори. Дітям це дуже подобається, дуже часто гарне музичне оформлення.
Проєкту книги, що говорять, напередодні виповнилося 2 роки. За цей час озвучили майже 150 творів. Інтернатам подарували вже 600, а ще викладають їх у вільний доступ. Волонтери працюють переважно вдома, та іноді своє приміщення і обладнання їм надають професійні студії. Наприклад, оця у медіа-центрі Могилянської школи журналістики. Алла у проєкті майже від моменту його заснування. Для доброї справи дівчина не шкодує ані сил, ані часу. Все робить сама і начитує, і опрацьовує аудіофайл. Мене підкупило те, що це для дітей, особливо для діток, яким це треба, яким треба слухати, які не можуть, на жаль, читати вільно. І я хотіла цим діткам допомогти. Олена, організатор проєкту, ділиться вимогами до озвучувачів. Стверджує, головне не акторська освіта, а талант та емоційна наснага. Не кожна людина зможе озвучувати твір, тому що діткам потрібно слухати і з цікавістю слухати. Що ти повинна настільки вкласти емоційно себе, щоб діти були в захваті і просто не змогли відірватися від прослуховування цієї книжки. Кожен начитаний твір філологи прослуховують на наголоси. Помилки обов'язково виправляють. І постійно шукають нових акторів для продовження доброї справи. Мріють озвучити усі твори та підручники шкільної програми. Катерина Сирокова, Іван Єрмаков, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Працівники Google розробили віртуальний тур українськими оперними театрами. Вони оцифрували 5 опер у Києві, Львові, Одесі, Чернівцях і Харкові. Спеціально для проєкту зняли понад 300 панорам та відео. Глядач може оглянути архітектуру та інтер'єр театрів і навіть зазирнути за лаштунки. Онлайн-мандрівку супроводжують розповіді про історію і сучасність українських оперних театрів. І сьогодні Національна опера України святкує 150-річний ювілей. 8 листопада 1867 року в новозбудованому Київському оперному театрі виставою «Аскольдова могила» відкрився перший театральний сезон. За 1,5 століття храм мистецтва став свідком багатьох історичних подій. На його сцені не лише сяяли світові зірки, а й вирішували долі держав. Про унікальну київську перлину Ольга Клюєва. Ці стіни бачили злети, падіння, бомбардування та навіть політичне вбивство. Саме в партері Київської опери пролунав фатальний постріл, який, на думку багатьох, змінив хід історії ХХ століття. Коли Петро Столипін повернувся до свого місця, а в цей час Дмитро Богров йшов йому вже на зустріч і в притул підійшовши практично одразу, зробив 2 постріли. Саме тут, попри імперські заборони, Валуївський циркуляр пробивало собі шлях українське національне мистецтво. Було поставлено оперу «Різдвяна ніч». Вона прийшла з надзвичайним успіхом у київської патріотично налаштованої публіки. Як і 150 років тому, перед початком вистави за лаштунками ажіотаж і метушня дають Травіату. До виходу на сцену 15 хвилин. Такі красиві очі, бачите, зараз ми будемо їх псувати. От. І виходить ось так. У кожного з оперних зірок свої забобони, і вони цього не приховують. Всі артисти, можу сказати, що забобонні, навіть починаючи там від нижньої білизни. Там в мене є якісь плавочки, які вже 20 років, я їх, тому що вони в мене якісь фартові. На цій легендарній сцені виросла і засяяла не одна блискуча театральна династія. Надія Куделя в 70-х виконувала зіркову партію Віолети зі славетної Травіати Верді. Втім, само слово «зірка» співачка вважає перебільшенням. Зірки вон на небі, які чудові. Трошечки треба бути трошки скромнішими. А чим скромніша людина, тим вона яскравіше себе проявляє. Нині ж донька Надії Куделі, народна артистка Ольга Нагорна, доводить, що на дітях талантів природа ані трохи не відпочиває. Я, можна сказати, ще до народження вже тут ходила, співала, тому що мама проспівала 30 років ведучі партії тут. І бувало, що вона співала, а я в ній була вже так, що і, якщо кажуть, з молоком матері. Ну а чого варто організувати роботу величезного творчого колективу, знає лише художній керівник. Що стосується будь-якого великого театрального колективу, то завжди в ньому будуть і задоволені, і незадоволені. Якщо людина не індивідуальність, то вона не цікава глядачу. Вона має бути харизматичною, має мати
кураж, має мати талант. Звичайно, ця людина має мати амбіції. Отже, ювілейний 150-й сезон у розпалі в головному театрі країни «Аншлаг». Як і півтора століття тому, глядачі приходять в Київську оперу відпочити від буремного сьогодення і відчути те, що називають польотом душі. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». Ну а ми продовжуємо вивчати буремне сьогодення. О 17:40 розкажемо про все варте уваги. Довго усім дня.